Отже, перша репліка. Остання сьогодні на дебатах у кандидата в президенти Володимира Зеленського. Хвилина. Дуже дякую. Петро Олексійович хотів побачити і почути наші принципи. Рівність всіх перед законом, то, чого у вас не було. Це зняття недоторканності з депутатів, суддів, з президента. Це закон про імпічмент, закон про відкликання депутата. Друге, у мене є тільки хвилина. Медицина, щодо приводу реформи. Скажіть мені, будь ласка, якщо ліків якісних немає, якщо доступних цін для ліків немає, якщо нормальних умов в лікарнях немає, якщо нормальних зарплат у лікарів немає, яка це нафіг реформа? З приводу доріг, мені нема що сказати, бо немає доріг. І з приводу війни ми зробимо все, щоб її закінчити. Дуже дякую, слава Україні! Хвилина у президента і кандидата в президенти Петра Порошенка. Друзі, позиція перша. Вони не бачать, що зроблено за 5 років. Вони намагаються перетягнути це на будь-які інші напрямки. Ми з вами маємо об'єднатися для того, щоб повернути Крим в Україну. Ми з вами маємо об'єднатися для того, щоб захистити український Донбас. Ми з вами маємо захистити країну від популізму і від російських фейків. Ми з вами не допустимо відновлення олігархату і повернення олігархів-втікачів в Україну. Ми з вами спільно продовжимо наш рух вперед, бо ми знаємо, що і ми знаємо, як робити. І наша команда, оновлена команда, обов'язково переможе. І я пропоную відродити і відстояти і не порушувати ту традицію, якому ми завершуємо кожне наше публічне зустріч. Хвилина збігла. Виконанням українського гімну.